Сьогодні у програмі «Спортмаркет» – визначення трьох критеріїв оцінки діяльності Федерації футболу і повна інформаційна блокада з боку самої установи. Я зараз не скажу вам. Вопрос в процесі розглядання. І тут же поймите, є момент конфіденціальності. Арабські шейхи вручили Сергію Бубці премію в українських гривнях. Ми свої 2 мільйони витратимо на наших олімпійців. Ленс Армстронг не має грошей після гучного скандалу, а з нього хочуть стягти іще 1 мільйон за брехню. Як може людина заробляти протягом життя, а віддати за мить? Просто нереально. Федерація футболу України заявила про реструктуризацію свого апарату. Це стало першою великою системною ініціативою команди менеджерів на чолі з новим президентом ФФУ Анатолієм Коньковим. Віце-президент установи пан Попов озвучив причини, котрі передували цьому рішенню. Є багато проблем в частині комунікації і взагалі структурних підрозділень. От їх кількості до їх функціональних обов'язків. Тут багато є несоответствия. Федерація футболу, як ви пам'ятаєте, строїлась з моменту незалежності нашого держави. І кожен новий руководитель, і в цілому руководство, і сполком новий, щось пристраював до цієї федерації. І не завжди воно тепер логічно виглядить завершеним. Тому ми і наняли цю компанію. Йдеться про англійську компанію Pricewaterhouse і Cooper, яка вже має успішний досвід роботи в Україні. Декілька років тому ця фірма провела реформування структури футбольного клубу «Шахтар» із Донецька. Сьогодні «Шахтар» – лідер українського футболу, котрий першим всі свої витрати зробив офіційними, як кажуть, білими, і першим із усіх публікує щорічного фінансового звіту. Вочевидь, мета набуття прозорості стоїть і перед ФФУ. Звітність фінансово досить складно взагалі десь знайти в федерації. Витрати і, відповідно, доходи. Це інформація за самі, можна сказати, печатками. І, власне, тому виникає різноманітні проблеми з залученням різноманітних інвесторів. Тому що вони не хочуть працювати з непрозорими структурами, які займаються тіньовими речами. Наприклад, в Японії вони кожен квартал друкують повністю фінансову звітність, що позитивно позначається на залученні різноманітних інвесторів. Тому що інвестори бачать, куди йдуть кошти, як вони розподіляються і на що вони витрачаються. Відповідно до цього вони вкладають свої кошти. І, до речі, J-ліга досить динамічно розвивається. Зазвичай аудит проводять за трьома критеріями. Перший – це бродкастинг, тобто продаж прав на телетрансляції. Другий, один із фундаментальних – це матч левеню, тобто дохід від продажу квитків. І третій – це commercial левеню, комерційний дохід. Він пов'язаний із маркетингом, спонсорськими контрактами, брендингом тощо. Оцінити наразі стан цих трьох джерел прибутку Федерації футболу неможливо. З боку установи відбувається інформаційна блокада і проводиться конфлікт-комунікація у діалозі зі ЗМІ. Ми можемо сказати якусь приблизну цифру? Ні, зараз ні, тому що, ви знаєте, ізначально планується бюджет, готується сметы, утверждаются. Это все еще делалось на этапе как раз вот формирования и перехода, да, там, конгресса всего. То есть в данный момент цифру не могу сказать. А на каких условиях Замийско-Олимпийский будет проводиться? В данный момент договор в состоянии разработки и заключения, то есть условия уже после. Ну и тут же поймите, есть момент конфиденциальности. А скільки коштує послуги таких відомих компаній? Этот момент теж обсуждається сейчас. Я не можу сказати конкретні цифри, так як теж це конфіденціальні предложення поступили к нам. І дивіться, ми на майбутнє, ми можемо сподіватися на відкритість у фінансових питаннях? Ви можете однозначно рассчитывать на відкритість во всіх вопросах, связанных з діяльністю Федерації футболу України, з іграми, з національною збірною, во всіх вопросах. Останні слова звучать уже знущанням. Це дає привід пресі для публічних сумнівів щодо доцільності реформування. Якщо уже на стартовому етапі пошукова відкритість у комунікації не витримує критики. В нашій країні аудит і оптимізація, може бути, управлінських структур, як зараз говориться, в зв'язку з приглашенням PricewaterhouseCoopers, викликає у мене здорову іронію. Національна федерація – це общественна організація, вона не може бути прибильною. То есть она может заработанные деньги складировать на определенных счетах,
и после этого отчитываться, куда она их потратила, то есть на развитие национального футбола. А, как известно, когда предыдущее руководство уходило, оно оставило на счетах около 37 миллионов долларов. Интересно было бы сейчас услышать, какова их судьба. Цікаво й інше. 2013 і 2014 років з боку УЄФА жорсткішим стане аудит футбольних клубів. Підтримати команди здатні регіональні федерації. Проте структура ФФУ наразі має чітку централізовану схему. На відміну від Англії, де регіональні відділення мають окремі бюджети і свободу в ухваленні рішень. Підсумок програми «Спортмаркет декларативний». Управлінська структура потребує реформування. Вертикальна сітка внутрішніх турнірів вимагає розширення, так само, як і кількість соціальних програм серед населення. Інфраструктурна база потребує грошей, їх може принести комерційна діяльність, яку суспільство вимагає зробити відкритою. Має бути адекватність публічних структур ФФУ сучасним медійним запитам. А з іншого боку, чітка система стане гарною рекомендацією у боротьбі за бюджетні кошти. Отримання коштів Федерації футболу, наприклад, України, це безумовно державний бюджет. І тут постає питання, яким чином голова федерації комунікує з певними там провладними колами, і як він може залучати кошти на розвиток футболу, на розвиток дитячого футболу. З одного боку, це позитивне явище, так, а з іншого боку, можна розглядати це в контексті того, що пан Коньков зможе апелювати і казати, виправдовувати всі якісь промахи Федерації футболу тим, що начебто у нас були попередники, які не залишили нам нормальної спадщини. Перед Федерацією футболу України стоїть очевидна необхідність перезапустити уставні механізми українського футболу для інституційного оформлення системи, що реформується, і задля відповідності сучасному іміджевому та культурному порядку денному. Адже аудит завжди і для всіх перевага перед потенційними спонсорами чи інвесторами. Далі у програмі Ленс Армстронг зізнався знаменитій ведучій Опрі Уінфрі у зловживанні допінгом і хабарях. І просто зараз Хосеп Гвардіола підписав контракт із зарплатнею в 10 мільйонів доларів на рік. Грошовитий реліз. Цифри, котрі випереджають час. Премію у 2 мільйони гривень отримав Національний олімпійський комітет України як найкращий олімпійський комітет світу за минулий рік. Цікаво, що премію креативного спорту запровадили в Арабських Еміратах, а вручав її разом із чеком українському президенту НОК Сергію Бубці Мохаммед Бен Аль Мактум. Проте цифра скрізь зазначається у гривнях. Напевно, араби вирішили вручати премію у 2 мільйони у валюті тої країни, що переможе. Якби виграла Франція, були б 2 мільйони євро, в 10 разів більше. Коли б Росія, то 2 мільйони рублів, в 4 рази менше. Ми свої 2 мільйони витратимо на наших олімпійців, на підготовку до Олімпіади в Сочі та до Олімпіади в Ріо-де-Жанейро. Арабські шейхи із сусіднього до ОАЕ Катару теж застосували уяву і видали нового креативного брифа. Вони запрошують грати в Катар зірку європейського футболу і американського сокеру Девіда Бекхема. Причому ексклюзивність пропозиції полягає не лише в сумі. Шейхи винайшли Бексові 20 мільйонів фунтів стерлінгів, а це 32 мільйони баксів, аби він приїхав грати до них і неважливо при цьому за який клуб. Про назву команди взагалі не йдеться. Головне, що приїзд великого Давида дасть поштовх футболу в їхньому грошовитому регіоні. Власне, про якийсь клуб справді не йшлося. Мені пропонують гроші за те, що я гратиму в Катарі 2 роки. А за яку команду, я, чесно кажучи, навіть не спитав. Не усі, треба сказати, повертаються з арабського сходу у доброму гуморі і тверезі свідомості. Скажімо, відомий нападник Жажа Коельо після українського металіста встиг пограти у еміратському Аль-Ахлі. І гроші, яких так багато у Дубаях та околицях, настільки затьмарили розум Жажі та його агентові, що зараз у січні при підписанні контракту про повернення назад у металіст, бразильці заявили, вартість нової угоди склала 15 мільйонів доларів. Деякі уболівальниці домогосподарки попадали з табуреток. На щастя, експерт спортмаркету Артем Франков заспокоїв громадськість. Жажа, это не больше миллиона. Бразильцы могут бредить что угодно, там, пусть сходят с ума. Потому что, ну, металлист – это не та команда, которая заплатит 15 миллионов долларов за игрока в любом раскладе, кто бы ни был ее хозяином. То есть, в конце концов, пришел новый хозяин, это же не значит, что металлист начал метать деньги налево и направо.
Проте у середині січня пролунала й одна реальна сума, котра зворушила серця фанатів футболу. Зірковий тренер Хосеп Гвардіола підписав контракт із німецьким клубом «Баварія Мюнхен». 1 липня 2012 року Гвардіола обійме нову посаду після того, як закінчить кар'єру нинішній тренер німців Юп Хайкенс. Контракт іспанця розрахований на 3 роки, за кожен із яких Пеп, як його іще називають, отримає по 8 мільйонів еврів, тобто по 10,5 мільйонів доларів. Отже, Гвардіола став 7-м найвисокооплачуванішим тренером світу. Як бачимо, найбільше заробляє неперевершений Жозе Мауріньо в Реалі – 15 мільйонів еврів на рік. А це 20 мільйонів доларів або майже 160 мільйонів гривень на рік. Це значить, що лише в день Жозе отримує близько 500 000 гривень. Сьогодні у спортмаркеті стало відомо, федерацію футболу реформуватимуть американці. Бразилець переходить у металіст за 1 мільйон, а всім розказує про 15. І за мить дивіться, легендарний чемпіон із велоперегонів закінчує кар'єру цілковитим фінансовим крахом та публічним дефолтом. На ваших екранах правда про роль грошей у дорослому спорті, спорті великих досягнень. Велосипедист Ленс Армстронг пропонував 250 тисяч доларів антидопінговій агенції за те, щоб з нього зняли усі звинувачення. Армстронг хотів завуалювати хабаря під благочинний внесок, проте борці із допінгом відмовилися від грошей і оприлюднили інформацію. Ленс Армстронг опинився на межі фінансової та моральної прірви. У мене відібрали всі гроші, а я ще залишився винен грошей. Адже як може людина заробляти протягом життя, а віддати за мить? Просто нереально. Фінансовий крах застав Армстронга в кінці кар'єри, коли навмисна комісія викрила зловживання Ленсом заборонених стимуляторів. Більше того, інкримінувала американцеві розповсюдження допінгу і навіть примушування партнерів до вжитку. Сплили навіть такі дані. Велоперегонник платив 20 тисяч доларів мотоциклісту, котрий привозив препарати. Зрештою, Армстронгові присудили повернути усі гроші, що він заробив, у тому числі і по спонсорських контрактах, а це гуртом 33 мільйони доларів. Плюс маленький бонус від британського таблоїду The Sun Sunday Times, який подав на Армстронга іще одного позова на 1 мільйон фунтів стерлінгів за те, що Армстронг 2004-го відсудив у газети гроші після звинувачень у вживанні допінгу, котрі тоді визнали безпідставними. Невідомо, поки фінансова правда прорвала греблю, чи Ленс Армстронг не витримав грошового і морального тиску, проте пресі стало відомо зізнання велосипедиста, знаній телевізійній презентерці з США Опрі Вінфрі. Ось діалог, який зробив публічним журналіст Sunday Times Девід Волш. Ленс, розпочнемо із легких запитань, тільки так чи ні. Ви приймали допінг? Так. Це був еритропоетин? Так. Приймали ви ще якісь заборонені препарати? Так. Чи можливо виграти Тур де Франс 7 разів поспіль без допінгу? Ні. Насправді, мені дуже боляче було виносити в пресу ці слова Ленса. Я автор книжки про Армстронга, в якій я декілька років тому розкривав проблематику допінгу. Проте, чесно кажучи, у душі хотів вірити, що все це не настільки погано. Зрештою, сама Опра Вінфрі надала американському телебаченню фрагменти свого декількагодинного інтерв'ю з Армстронгом. Ці кадри зібрали мільйонну аудиторію у Сполучених Штатах. Кумир нації зізнався, що ошукував людей своїми перемогами. Робив це заради успіху, заради грошей. І навіть зараз зізнання Армстронга стало можливим лише тому, що він сподівається отримати знижку у сплаті велетенського боргу, яким закінчилося його спортивне життя. Протягом майже всієї моєї кар'єри не було позазмагального допінгового контролю. Додому до мене ніхто не приходив, тому це було питання правильної побудови календаря. Перед перегонами допінг вивітрювався. А ще я намагався контролювати слова людей, навіть погрожував журналістам. Я скрізь застосовував спортивного принципу – все заради перемоги. Саме завдяки цьому я переміг рак. Я виграв у всіх на велосипеді, заробив гроші, переміг хворобу, проте зараз я відчуваю лише злість і розчарування. Я знаю, багато хто ніколи не вибачить мені. Я вибачатимуся перед людьми решту життя. За оцінкою програми «Спортмаркет», ці слова Армстронга – правильний маркетинговий хід у цій скрутній ситуації, котрий зможе не лише скоротити борги, а можливо у майбутньому і заробити на новому іміджі жертви спорту.
наступної неділі у програмі на автоперегони Дакар українці викинули мільйони спонсорських грошей. Хто із зірок заробляє потом, а хто посмішками? Дослідження американського Forbes. Вам цікаво знати, хто це тут такий розумний? Проект «Спортмаркет» на БТБ.